Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми сьогодні у студії і продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Серед найважливіших елементів організму людини йод стоїть на третьому місці після кисню та води. Достатня кількість йоду забезпечує людину розумовою та фізичною активністю, також надає людині енергію. І що буває, коли людина живе в умовах йододефіциту? На ці та інші питання нам сьогодні надасть гість у нашій студії, головний ендокринолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Лілія Могильницька. Знайомтеся. Лілія Анатольовна, насамперед скажемо глядачам те, що наш регіон всієї України так більш бідний щодо вмісту йоду. І ця тема на сьогоднішній день дуже актуальна. Ваша думка як фахівця з цього приводу? Справді, питання йододефіциту в нашому регіоні досить актуальне. Більше того, я скажу, що не тільки Україна, але й вся Європа є йододефіцитною. Тобто населення не отримує достатню кількість йоду з навколишнього середовища. І в 2001 році Всесвітня організація охорони здоров'я сформулювала такий термін, як йододефіцитні захворювання. Це захворювання, які пов'язані з недостачею йоду в організмі, які розвиваються внаслідок недостатнього поступлення його. І також це ті захворювання, які ми можемо профілактувати, і якби їхній розвиток призупинити, якщо ми надамо організму достатню кількість йоду. В принципі, це тема досить актуальна і важлива також і для багатьох країн пострадянського простору. Від йододефіциту страждають також і Арменія, Азербайджан, Грузія. Тобто ми не одні і ми повинні цьому придавати велике значення. Так де ж все-таки накопичується йод у нашому організмі? Йод у нашому організмі накопичується переважно в щитовидній залозі. Тому на перший план виходять захворювання щитоподібної залози, як йододефіцитні захворювання. Якщо говорити загалом про населення України, то біля 20-30% страждають від захворювань щитовидної залози. Це вузлові зоби, це дифузні зоби, а також порушення функції щитовидної залози. Коли щитовидна залоза виробляється, надлишкову кількість гормонів, так званий гіпертіреоз або тіреотоксикоз, або коли щитовидна залоза не виробляє достатню кількість гормонів, це так званий гіпотиреоз. Порушення функції щитовидної залози зустрічається десь приблизно у 5-10% населення нашої країни. І тому вони повинні відповідним чином виявлятися, спостерігатися та лікуватися. А хто ж з населення більш такий вразливий до йододефіциту, до нестачі? До нестачі йоду найбільш вразливі – це, звичайно, організм, який росте, тобто це діти, це підлітки, і також вагітні жінки. Тому я хочу звернути на це особливу увагу, тому що діти повинні отримувати особливо препарати йоду і вагітні жінки, незалежно від того, чи призначили це їм лікарі, чи не призначили, на це треба звертати увагу, і кожна вагітна жінка повинна застосовувати препарати йоду. А що стосується старших людей, у них також вже з часом і багато є супутніх хронічних захворювань? Так, дійсно, захворювання щитовидної залози можуть погіршувати перебіг інших захворювань, особливо в похилому віці, але тут слід, звичайно, звертатися до спеціаліста. Тобто треба відрізняти йодну профілактику від лікування патології щитовидної залози. Тобто йодна профілактика повинна застосовуватися у всього населення нашого регіону. Особливе значення придається дітям, йодної профілактики у дітей та у вагітних. А інше положення – це лікування захворювань щитоподібної залози. І тут, звичайно, треба звертатися до фахівця і вивчати це питання індивідуально, в кожному випадку окремо призначати лікування. Ну, ви кажете, що ми всі відносимося до групи ризику, так, скажімо так. То все-таки, коли людина має звертатися до лікаря?
Ну, питання йододефіциту – це взагалі загальнодержавне питання, тому що йодопрофілактика повинна проводитися всьому населенню. Найбільш ефективною йодопрофілактикою на даний момент вважається вживання йодованої солі. Тобто все населення України повинно вживати йодовану сіль. Є такі країни Європи, як, наприклад, Швейцарія, Австрія, де протягом 100 років інтенсивно працюють над цим питанням, і їм вдалося взагалі йододефіцит подолати як стан, як явище. Тобто ці країни тепер не відносяться до йододефіцитних. А на пострадянському просторі то це Білорусія, Арменія, Азербайджан, де це питання вирішується на загальнодержавному рівні. У нас запроваджувалася ця програма неодноразово, але, на жаль, немає такої загальної йодопрофілактики для населення України. Тому всіх пацієнтів, всі жителі Хмельницької області повинні вживати йодовану сіль. Тому що, якщо ми говоримо про йододефіцит, то в нашому регіоні в організм з навколишнього середовища, з їжею, з водою, надходить біля 50-80 мікрограм йоду на добу, це максимум, а добова потреба 150. Тому якщо хоча б люди почнуть вживати йодовану сіль, це вже в деякій мірі вирішить це питання. Проте цього в деяких випадках недостатньо, тому що, як ми вже говорили, діти повинні вживати до 100-150 мікрограм йоду на добу. Тобто цього буде недостатньо і нам треба вживати запатентований лікарський препарат йодид калію в дозі відповідній до вікової норми. І вагітні жінки тут споживання йоду вище. Воно становить біля 200-250 мікрограм на добу. Тому вагітна жінка, крім того, що повинна вживати йодовану сіль, вона повинна вживати препарат йодиду калію, офіційно запатентований, офіційно дозволений в Україні, не біологічно активні добавки, а саме йодид калію, в дозі 200 мікрограм на добу. Протягом всієї вагітності і в подальшому, коли жінка буде годувати дитину груддю, також для достатнього надходження йоду до немовляти і до жінки, теж повинна вживатися йодид калію у дозі 200 мікрограм на добу. Вчені довели, що гормональні порушення, пов'язані з йододефіцитом, на початку непомітні і людина ніяк на це не реагує. Що знають наші подоляни про цю проблему у нашому сюжеті? Дивимося. Що вам відомо про йододефіцит? Йододефіцит, якщо в продуктах, їжі, ну, напевно, я вже не пам'ятаю, по-моєму, в воді також в деякій мірі є йод. Якщо його недостатньо, то тоді виникають деякі автоімунні хвороби, що ти видно в залозах. Може неправильно працювати. Ну, недостача йоду в організмі. Щитовидна залоза. І як тоді реагує організм? Ну, я наскільки знаю, в мене мама просто. Ну, сердечні захворювання, кістки, я знаю, що теж реагує серце. Та взагалі всі захворювання йдуть від щитовидної залози, я так собі думаю. Більшість жінки страдають. Щитовідкою лічно, наприклад, ослаблення організму загальне. Розвивається багато інших тяжких хвороб. Що ви знаєте про йододефіцит? Нічого взагалі, чесно. Практично нічого. Ой, навіть не скажу вам, бо не знаю. А йодовану сіль ви вживаєте? А, ну, тут, звичайно, це, щоб зуб не увеличувався. Ну, значить, виходить, що якщо увеличений зуб, значить, то людина, ну, можливо, важче ковтає або тяжче дихає. У нас місцевість така з недостатком йода в воді. Поэтому необходимо, наверное, было бы принимать препарат, чтобы более быть здоровым. Хотя я этого не делаю. Йододефіцит, якщо не вистачає в організмі йододефіциту, то виникає проблеми щитовидної залози, ендокринна система, порушення ендокринної системи. На функціонування щитовидної залози воно впливає. Можна перевірити це, наніс на шкіру йодну сітку.
таким щоб чином побачити прийняти зміни. Так, якщо вона дуже швидко пропадає, то тоді, значить, в організмі не вистачає саме йоду. Якщо до йододефіцит, то виникають різні захворювання, особливо підшлункова реагує. От, і утворюється ускладнення в організмі. Звичайно, треба до лікарів звертатися, індивідуально назначати лікування. Чи таблетки ж є різних видів, то це вже треба ендокринологом. Щоб... Тобто самолікування тут не прийнятне? Ні, не прийнятне. Бо моїй мами, от, наприклад, не була недостача, а ізлишок йоду. От неї от було отак от. А вона... Ну, їла цю капусту морську, йодові сітки робила, оказується, що їй не можна робити цього всього. Це вона самотужки робила? Самотужки, так. Да. А вже ендокринолог їй призначив лікування, зовсім другі таблетки вона пила деякий час. То краще звернутися до ендокринолога, самолікуванням не займатися. Які продукти багаті на йод? Морепродукти. Морська капуста, йодовану сіль можна вживати, так. Ви вживаєте сіль йодовану? Ні. Ні. Треба побільше ламінарії употребляти. Все буде добре. В першу чергу це можна банально купити йодомарини і так далі. А взагалі, я вже не згадаю, можливо, ви мене поправите, в горіхах є, здається, йод, в рибі, якщо я не помиляюся. Ну, я не знаю. Біля водопаду, в лісі, я знаю, щось таке їсти, щось полезне. Знаєш, найбільше хурма, вроді би. Ну, буряк. Я не знаю, чи він є, чи ні. Ну, от мамі мої советували буряк їсти. Потрібно вживати йодовану сіль? Я купую йодовану сіль, додаю в їжу. Ну, то давай я куплю йодовану. Купую вітаміни, які мають зміст йоду. Треба вживати продукти збагачені йодом, йодовану сіль. От, і взяти рослинні препарати різні, трави вживати і на море їздити, на сонці так трошки от, збагачувати організм. У мене не племінника, а чоловіка, брат, то він п'є пляшечками отими. 120 пляшечок мама за рік викинула. То я не знаю, чи це вже добре, чи це не добре. Народні методи, напевно, краще, ніж медицина. Як можна поповнити запаси йоду в організм? Морська сіль, морська капуста, їсти, вживати більше, відпочивати літом на морі. А як ви поповнюєте запаси йоду? Продуктами. Читаю, які більше содержать йоду, стараюсь так як-то. Може, соль йодосодержаща. Взагалі, всім желаю здоров'я, пусть слідять за собою самі. Ми знову у студії, і ми бачимо з сюжету, що наші телеглядачі все-таки орієнтуються і знають, як поповнити запас йоду в організмі. І все-таки ваші такі заключні поради, як фахівця, в яких продуктах все-таки є йод і що потрібно вживати? Ну, я дійсно порадована і здивована, що наше населення досить освічене, досить проінформоване на рахунок йододефіциту. Все-таки люди цікавляться своїм здоров'ям, і це дуже приємно завжди, тому що для досягнення позитивного ефекту має безумовно велике значення розуміння людей проблеми, і тому співпраця з лікарем буде набагато кращою і легшою. Дійсно, багато йоду міститься у морепродуктах, безумовно. Це морська риба, це морська капуста. Багато йоду міститься у... Звичайно, найбільш доцільно і найбільш коректно це все-таки вживати йодовану сіль, як більшість наших опитуваних і сказали. Тому що в деяких країнах є досвід йодування, наприклад, хлібу. Але доведено, що це не може бути так адекватно і так дієво, тому що все-таки споживання хліба у різних категорій населення різне. А от сіль,
ми вживаємо практично всі однаково. В тій кількості солі, які ми вживаємо щоденно, ми, якщо це буде йодована сіль, то буде приблизно біля 50-80 мікрограм йоду, що може забезпечити нормальну профілактику йододефіциту. Тому, в принципі, я закликаю всіх подолян вживати йодовану сіль. Всі про це знають, але, на жаль, не всі вживають. І разом з тим, ті категорії населення, які потребують більшого поступлення йоду за певних умов, вони повинні вживати препарат йодид калію. Як от вже говорив один з наших опитуваних, це на даний час в Україні запатентований фармацевтичний препарат, який називається йодомарин. Які все-таки призначає лікар. Лікар, тому звичайно. Що багато хто з нас займається лікуванням, дивляться препарати з реклами і вживають самі. То як ви відноситесь до такого самолікування, що люди самі собі призначають, і чим це може обернутися? Звичайно, хочу звернути увагу про застосування йоду, того йоду, якого ми звикли, спиртовий розчин йоду, який використовується з аптеки, який є антисептиком, його не можна застосовувати для йодної профілактики. Застосування йодних сіток, капелька йоду, там, як розказували, от на цукор, в молоко і так далі, це все абсолютно не підходить. Не можна ці засоби використовувати, тому що це по-перше, це не має ніякого ефекту в плані йодної профілактики, але може призводити до опіків слизової, якщо ми використовуємо розчин люголю без призначення лікаря, не там неправильно його розводимо і застосовуємо, і до опіків шкіри, до алергічних реакцій. В принципі, розчин йоду може викликати важкі алергічні реакції. Тому самолікування бути не повинно. Йодна профілактика в плані застосування йодованої солі так, але всім підряд вживати препарати, тому що так хтось радить і так модно, цього, звичайно, робити не можна. Які є клінічні ознаки захворювання щитоподібної залози? Взагалі, захворювання щитоподібної залози – це, як я сказала, основний прояв йододефіциту. І якщо говорити про захворювання щитовидної залози, то ми маємо розрізняти захворювання, зміна структури щитоподібної залози, її розмірів, утворення кіст, утворення вузлів. При цьому може збільшуватися, це проявляється, клінічно проявляється збільшенням шиї, наявністю якихось вузлоподібних утворень на шиї. Проте це вже в третій стадії. На початкових стадіях збільшення щитоподібної залози ми не бачимо візуально, ми лише можемо відчувати неприємні відчуття в області шиї, неприємні відчуття при ковтанні, при положенні на спині, лежачи на спині, а також при носінні одягу з комірцем. Це якщо ми говоримо про зміну структури, коли відбувається збільшення щитоподібної залози в різних проявах. І також є зміна, як я вже казала, самої роботи щитоподібної залози. Якщо є надлишок гормонів щитоподібної залози, то людина може відчувати серцебиття, може бути порушення сну, може бути пітливість, може бути схуднення на фоні нормального апетиту. От тоді обов'язково слід звернутися до лікаря або дільничого, або до лікаря-ендокринолога для того, щоб пройти обстеження на функцію щитоподібної залози. Якщо ж говорити про зниження функції щитоподібної залози, то це, звичайно, сонливість, втрата працездатності, можуть бути набряки, може бути сухі шкіри, випадіння волосся, теж досить часті такі скарги, і теж в такому випадку треба обстежити кількість гормонів у щитоподібній залозі. Проте слід зазначити, що гормони щитоподібної залози впливають взагалі на весь організм. І йод – це мікроелемент, як ми вже говорили на початку передачі, який впливає на весь організм. Тому не тільки щитоподібна залоза страждає, страждає розвиток, якщо ми говоримо про вагітну жінку, про її плід, який страждає
від йододефіциту, то це може бути передчасні пологи, це може бути мертвонародження, це може бути вроджені пороки серця. Якщо ми говоримо про дитину, то це може бути уповільнення розвитку, низькорослість, може бути порушення здатності до спілкування, порушення здатності до навчання. Це теж дуже важливо. І ще я хотіла би зачепити одну таку дуже важливу тему, що захворювання щитоподібної залози, які розвиваються внаслідок йододефіциту, можуть бути причиною непліддя. На це теж треба звернути увагу, тому що за даними статистики, біля 12% жінок, які лікуються з приводу непліддя, мають проблеми з щитоподібною залозою. Тому, якщо пара страждає від непліддя, обов'язково слід обстежити, як працює щитоподібна залоза. А якщо ми візьмемо когорту жінок, яким проводиться екстракорпоральне запліднення, то до 20% мають проблеми з щитоподібною залозою. Тому це питання досить актуальне, і слід про це завжди пам'ятати і звертатися вчасно до ендокринолога. Як поповнити запаси йоду до нашого організму, дивимося у нашому сюжеті. Більшість українців 35-40 мікрограм йоду на добу отримує разом із їжею та водою. Решту, сотню-півтори, вкрай необхідної дози, треба назбирати, відповідно скоректувавши раціон. Серед продуктів, що багаті на цей мікроелемент, дієтологи називають дари морів. Мідії, устриці, морські водорості, риб'ячий жир – потужне джерело йоду. Втім, такі делікатеси багатьом уже не по кишені. Тому, згідно з державною програмою профілактики йододефіциту серед населення в Україні, як і в більшості держав світу, збагачують йодом різні продукти. Зазвичай це сіль, хліб, булочні вироби, молокопродукти та деякі безалкогольні напої. Зокрема, широко використовують мінеральні і столові води, збагачені іонами йоду. Всі ці вироби повинні мати відповідне маркування. За рекомендацією ВООЗ, у йодованій солі, наприклад, міститься від 10 до 30% добової потреби йоду. Проте фахівці радять зберігати такий продукт на відкритому повітрі, обов'язково перевіряти термін придатності і додавати йодовану сіль в кінці приготування страви. Одні руді лисиці, грам десь упало 300, йодованої солі, оце так повезло. А от дурна ворона без йоду сіль вживала, і рівень інтелекту у неї сильно впав. Не стійте, не роздумуйте, бо для процесу мислення вживайте сіль йодовану, йодованою сіль. І все ж таки, яка діагностика захворювань щитоподібної залози? Якщо говорити про діагностику захворювань щитоподібної залози, то сам перед це, звичайно, огляд у лікаря. У лікаря дільничого або ж у лікаря-ендокринолога. Тому що тільки фахівець може зорієнтуватися, який подальше план обстеження запропонувати даному пацієнту. Тому що повинен все-таки треба дотримуватися індивідуального підходу до пацієнтів. Звичайно, з допоміжних методів обстеження ми звертаємо увагу на проведення УЗІ щитоподібної залози. Тому що, як я вже сказала, зоб третьої стадії ми бачимо візуально. На першій-другій стадії ми візуально його не бачимо в більшості випадків. І тому слід провести УЗІ обстеження для дослідження розмірів щитоподібної залози і для виявлення яких із додаткових утворень в області щитоподібної залози. Якщо ми говоримо про
зміну структури щитоподібної залози, то ми на УЗІ виявляємо вузли, ми виявляємо на УЗІ кісти. Тут я би, звичайно, хотіла зупинитись на такому важливому питанні, як подальше дослідження вузлів. І досить часто пацієнти чують, що необхідно зробити пункційну біопсію щитоподібної залози. Це дуже, звичайно, їх лякає і насторожує. Я хотіла би дещо роз'яснити з цього приводу. Є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та Всесвітньої тиреоїдної асоціації, що при виявленні вузлів щитоподібної залози більше 1 сантиметра та з певної структури, це вже лікар повинен це оцінити і порекомендувати, повинна проводитись пункційна біопсія. Це не є страшною процедурою, це процедура, яка проводиться під контролем УЗІ апарата, досвідченими фахівцями. В подальшому цей матеріал береться на цитологічне дослідження для того, щоб зрозуміти, чи не є даний вузол, чи він є доброякісним, чи є злоякісним. Тому що все-таки рак щитоподібної залози в нашому регіоні залишається доволі актуальним захворюванням. І це захворювання є одним з тих онкологічних захворювань, які добре лікуються. Тому ми повинні про це пам'ятати і завжди дотримуватись рекомендацій лікаря. Ми вам дякуємо за таку гарну розмову, за корисні поради. Я надіюсь, що наші телеглядачі обов'язково скористаються ними. І якщо ви помітили в себе ті чи інші прояви, про які ми говорили сьогодні в передачі, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікаря, нехай він вам проведе повну діагностику і призначить відповідне лікування. Дякую вам за увагу, на все добре.